Друзі, сьогодні 18 червня, 25 рік. В Києві сьогодні день жалоби. І кому потрібно заспокійливе, я запрошую вас піти зі мною. Проведемо ці хвилини разом на природі. Сьогодні середа, будній день. Зверніть увагу, які лавки, урни цікаві. І люди є, люди гуляють. Дивіться, ось так. Ми з вами частенько дивимось цю мапу. Головний вхід. І нам ось сюди, сад троянд. Тут так тихо. Дивимося на вказівник. Сад топіарного мистецтва, Альпійський сад, сад троянд, Березовий гай. Нам туди. Так що ми прямо йдемо он туди. І дивлюсь, навкруги йду. І так цікаво. Точка розвіртуалізації. Друзі, що це? Можна відпочити душею. Гарно, спокійно. Пташки співають. Друзі, будемо говорити з вами тут, біля чудових старовинних ялиць. Ялиць дуже багато в цьому ботанічному саду. Перед вами одна із. І хочу зупинитися, щоб ви вже точно знали і у вас була повна картина емоційного стану киян, у цього горя. Хочу поділитися з вами картинками тієї ночі. Нагадую, сьогодні 18 травня, а ніч та була трагічна для Києва та і загалом для України. Ніч 17 червня 25-го року. Все ближе и ближе, да? Да. Тут огненные красные шары летали над нами. Это что, Коля? Красные такие круги, шары. Это трассирующие разрывные патроны. Уже второй час атака идет. Час 10 ночи. 17 июня. Боже, снова. Красные шары летают. Боже. Эти комары зудят на всю. Невозможно. Еще одна бессонная ночка. Да сколько ж можно, а? Ну, совсем близко летит, зараза.
3:50, то есть это уже рассвет. Только что пролетела ракета. Сильный шлейф звука. Сверхзвуковая ракета. Еще одна. Вот она пролетела. 3:50 ночи. 3:50 рассвет. Я, конечно же, не успела, схватить телефон и это все заснять. Прокинувшись ранком, я пішла на роботу. Я ще не знала подробиць. І тільки на роботі я вмикнула новини і стала слухати про те, що була масована атака на Україну, на Київ, зокрема. 440 дронів летіло, і це були дрони типу «Шахед», а також летіли ракети, іскандери, кінжали, балістичні ракети. І знаєте, коли я почула сводку, що загинуло 10, постраждало 100 людей, я розуміла, що це тільки початок. Пройшла доба, сьогодні вранці я слухаю новини і чую, що загибло 22 людини в Києві, постраждало 139. Сьогодні вночі знайшли під завалами ще 5 людей і знайшли того юнака, якого чекали батьки. Ви пам'ятаєте всі ті кадри трагічні, де показувалося, як батьки, це я рівняю камеру, показувалося, як батьки, тато і мама чекають, щоб знайшли їхнього сина. Це трагедія. А також тоді, в ту ніч, був і обстріл Одеси, історичний центр Одеси, був обстріл Херсона, був обстріл Запоріжжя. Приношу всім свої співчуття, родинам загиблих і всім нам, українцям. Я приношу свої співчуття, тому що ви розумієте чудово, що в цій ситуації немає людей, які не співчувають, не переживають. Це наше спільне горе. Сьогодні, коли я вийшла в місто, я побачила, що дуже багато киян в чорному, бо сьогодні в Києві день жалоби. Друзі, я навіть не знаю, їхати чи не їхати на відпочинок. Відпочинок у мене запланований був на місяць, місячний відпочинок. Це багато, це такий відрізок часу. Читайте між рядків, я не все можу сказати, я блогер на Ютубі, цензура. Читайте між рядків і напишіть мені свою думку, чи їхати, чи ні, я вже в шоці. Якщо я не поїду, я загублю гроші за авіаквитки, а це кругла сума. А якщо я поїду, я буду дуже-дуже переживати за те, що тут в Києві. Друзі, не знаю, що робити, напишіть в коментарях. І мета моя оцього вояжу в ботсад Гришка, а ви вже зрозуміли, що я в ботанічному саду Гришка. Мета моя, знаєте, не так показати вам розарій, а зараз квітнуть троянди, як поговорити з вами і обмінятися емоціями, обмінятися думками. Тому що те, що я зараз чую і у засобах масової інформації, те, що я чую політичних аналітиків, воно не
спонукає до оптимізму. Я почула, що на окупованих територіях ОТОП, воно сказало, видало вже указ чи наказ, чи що там воно видало, що наші українці, які не хочуть, я так розумію, брати паспорти РФ, вони мають до 10 вересня виїхати з окупованих територій, звільнити території, звільнити їм землі. Отак ми, українці, жили на своїх землях, на територіях. І воно прийшло, і все зруйнувало, а тепер виганяє із своїх земель. Ви пам'ятаєте, як колись в 44-му році були депортовані кримські татари з Криму? Яка це була трагедія? Депортація була рівно 7 днів. За цей час їх всіх вивезли в товарниках, в товарних вагонах, як оту скотину, для того, щоб ці люди звільнили землі, Крим. А потім Крим був заселений росіянами. І коли ми дуже багато років їздили відпочивати в Крим, ми бачили те населення, чи було воно толерантне до нас. Коли ми приїздили, показували свої паспорти, наймали житло в Криму. Ми дуже часто їздили в Феодосію, ми були на південному узбережжі Криму, відпочивали там. Ми відпочивали в Євпаторії, ми об'їздили весь Крим. Так от, коли показуєш паспорт український, на тебе косо дивились. Так це ще було 80-ті, 90-ті роки. Розумієте, населення вже було нелояльне до нас. От, тому що воно, було, ви розумієте, депортація, яка була жорстка. І завезли людей, етнічних росіян. І так вона, ота історія Криму, отак вона і пішла в кость. До чого я веду? Коли ви пам'ятаєте, що війна нас застала в Дубаї, і коли ми хотіли повернутися, я і плакала, і що тільки у нас істерика була і так далі. Ми дуже хотіли повернутися в Україну, на батьківщину, в свій любий, рідний свій Київ. І тоді у мене на каналі було дуже багато росіян, цього глядача. І боти були, і не боти. Що тільки нам писали, що ми приїдемо вже не в Україну, а ми приїдемо вже в Росію. Так і зараз ви бачите, що сталося, що війська стягують в Білорусі знову до наших кордонів. І таке враження, що знову буде наступ на Київ. Напишіть свої думки, це тільки враження. Вони хочуть зломити наш дух, це зрозуміло. Може, це і ПСО, але вони хочуть наш дух знищити оцими нічними нальотами, прильотами. Я сприймаю це дуже важко, друзі. І тому, коли я бачу наших блогерів київських, я не буду зараз називати їхні імена і канали, але коли я бачу, що вони вчора повиставляли відео, і жодного слова не сказано про ту трагедію, яка сталася в Києві, у мене таке враження, що вони просто цілковиті ждуни. Просто цілковиті ждуни. Так, у них у кожного є свої ніші, але яка б ніша в Ютубі у тебе не була, про що б ти не говорив, ти маєш, це твій громадянський обов'язок відео своє почати з потрібних слів. Я нічого цього не почула, і було дуже-дуже прикро за наших київських блогерів.
Ну що, я зараз хочу уже перемикнутися, перевимкнутися, переключитися. Як так можна сказати? Життя триває. Воно триває, але воно триває в сльозах, в розпачі, в цілковитій зневіреності і в цілковитій розгубленості. Підтримайте мене, будь ласка, коментарем. Напишіть такий коментар, щоб я могла продовжувати жити. Тут так співають пташки, і тут так тихо. Знаєте, є про що подумати в таких місцях. Я сьогодні спеціально не йшла на вулиці Києва, не показувала вам місто, а вирішила піти на природу. Хто дивиться мене вперше, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і напишіть коментар. Зараз ось тут посиджу трішки і піду далі. А там вон така красива альтанка. І можна сидіти, відпочивати в такій тиші. А ми йдемо далі, друзі. А там вон з палками скандинавськими люди ходять. А там, вон, бачите, камені наверху, сад каменів. 117 гектарів є де погуляти. А он наверху альтаночка, дівчатка залізли. І там, мабуть, як оглядовий майданчик. Я туди не піду, бо поспішаю показати вам розарій. А от з цього боку, бачите, ми з вами не підходили ще з цього боку. Іонінський монастир. У мене на каналі багато відео про ботанічний сад наш Гришка. І там є у мене про Іонінський монастир. Друзі, он якась там інсталяція. Я, чесно кажучи, бачите, червона. Я, чесно кажучи, не знаю, що це. Але вона привернула мою увагу. Друзі, ми заходимо на локацію пори року. По карті подивитись, я вам щойно карту показувала. Ось ця локація. Ну добре, зайдемо, подивимось. Швиденько там я бачу розквітнула лаванда. Пам'ятаєте, я вам показувала півонії, але з того боку від Іонінського монастиря. А це сад півоній. Вони вже відквітли. Але он ще щось можна позаглядати. А тут місток. До речі, будемо спостерігати латаття зараз. Ось воно латаття. І хочу вам показати ще
ось цю місцину. Дивіться, як цікаво. Так, тут я дивлюсь, покосили вже траву. Да. І он там багато-багато теж лілій. Ну, зараз, може, і підійдемо туди. А я хочу пройти ось по цьому містку, спуститися вниз. І зараз подивимося з вами, що там цікавеньке. Тут краса. Лаванда квітне, трояндочки. Троянди. Друзі, а ось латаття, і знаєте, що я бачу? Бачите, квітка? Це, мабуть, лотос називається, це не просто лілея. Он вишневый такой вот, да? Да. Обалденный абсолютно. Біла – це звична квітка, а ось ця вона незвична. А ось ближче. Біленькі і оці червоненькі лотоси. Ось як це гарно. Друзі, знаєте, що я помітила? Я бачу тут багато людей пенсійного віку. Вхід же ж безкоштовний, і люди гуляють. Ось так. А ця алея дуже гарна. Лаванда, яка вона красива. Тепер так я йду, на неї дивлюсь і відразу настрій в мене. А у вас? Іду і хочу заглянути ось сюди. Це рододендрони. Вони навесні дуже гарно квітнуть. Тут іде поливка цього всього. Ну а ми на секунду війдемо. Ой, шишок скільки. І тут полив іде. Да. Ось ці рододендрони, вони поливаються. Бачите, де? Вам видно? Ось. Так. Просто їм потрібна, вологість певна. Вологий ґрунт і майже тропічний клімат. Гарно. І дерева стоять такі зелені-зелені. Вологі, политі, он стовбури политі. А тут яка краса, подивіться. І ми підійшли до туалету. Бачите, ось я вам показувала в минулому відео. Зараз підемо з вами ось так. Ой, тут так жаль. Засохла туйка. Чого вона засохла? Будемо ось так іти. Показую так, як воно є. Тут у нас у саду Гришка. Травка вже майже не зелена, вона вже висохша. Знаєте, як ото в пустелі. Тому що літо починається. І ще хочу вам сказати, друзі. Показую все так, як воно є. Як то кажуть, без прикрас. Така глядачка є, вона написала під відео про зоопарк київський. Арина, ви серйозно? Ви сказали, що це один із лучших європейських зоопарків. Ви що? Ну і там така риторика далі, що зоопарк, типа, нікакішний. То хочу вам сказати, дорогі глядачі, ви із Германії, ще там звідкись ви. А нічого так, що Україну ця війна відкинула на десятиріччя назад.
Да? Був би розвиток, були б новації. Україна взагалі цифрова держава. А багато країн Європи, вони не так цифризовані, як Україна. У них до сих пір оці всі паперові довідочки з печатками мокрими і так далі. Тут у України, знаєте, є чому повчитись, але я ще раз повторюю, Україна страждатиме, тому що ця війна нас відкинула від розвитку. Від того, що могло бути б, розумієте? А розумничати, умнічати, писати, що ви там в Європах живете і там так все класно, так чудово. А один взагалі написав: ти хоч було в Європі? Я хотіла йому відповісти: а ти було? Я було там, де ти не було. Ось так я хотіла йому відповісти, що я було там, де ти не було. Тобто деякі люди до сих пір вважають, що Європа – це щось таке, знаєте, вау! Я ж вам казала колись, що в Європі мене цікавить Італія, Іспанія, все. Я хочу туди поїхати. От. Інші країни, да, може і поїду, але для цінності для мене вони ніякої не мають. Швиденько закінчую речення, закінчила, тому що подружжя присіло біля мене, там лавка, і вони присіли і кушкають бутербродики. А я гуляю, як завжди, сама. Коля на роботі, сьогодні середа, і я гуляю, шукаю заспокійливе на природі. Отут красиві краєвиди на Київ. Ви знаєте, що з ботанічного саду дуже гарні краєвиди. І подивіться, який оглядовий майданчик, який вид на Видубицький монастир і на лівий берег Києва. І я стою і любуюся, милуюся цими просторами, цією красою. А люди ж тут зустрічають світанки. Краса. А ми рухаємося до саду троянд. Дивіться, начебто і не осінь. Але, подивіться, там посохло, там пожовкло сонечко. Ми зараз ідемо вон туди. Ось і входимо в цей розарій. Колись, друзі, він був дуже такий, солідний. Зараз подивимося, що тут. До війни я тут спостерігала і весільні фотосесії, все тут було. Зараз пройдемо, подивимось, що у нас. Ой, які дерева, які квіти. Все гарно. Які сорти цікаві. І зверніть увагу, друзі, я нещодавно вам показувала на Арсенальній розарій, який красивий, чудовий, да? Ну, а тут щось, мені здається, малувато троянд. Малувато. Подивіться. Ось так я покручусь, покажу вам. Да. Люди приходять на фотосесії все-таки. Все-таки приходять. І знаєте, що я бачу, друзі? Бачу дуже багато людей в білому. На вулицях я бачила в чорному, а тут в білому. Люди приїздять на фотосесії. Життя триває.
це за краса? У людський зріст, та де там у зріст? Ці кущі вище мене, а у мене зріст 1,70 м. Ого, які гарнюнькі. А найбільше мені сподобався ось цей колір. Хоча я жовті дуже люблю, троянди. Ну, а це щось магічне. Подивіться на цю красу. Просто вау. Просто вау. І там, он ще на тому боці, бачите, ще багато троянд. І тут вони просто неймовірні, чудові. Піднявся такий вітер, завдяки цьому вітру наче і не жарко. Наче і не жарко. Сьогодні плюс 25 і такий прохолодненький вітерець. І тому класно. Подивіться. Він такий поривчатий, цей вітер. То є, то його нема. Залізу у троянди зараз і обніму їх. Дивіться, яка ж це краса. Ось так. Я от, друзі, дивлюся, ну от як обійти цей розарій? Це неможливо. Там стільки сортів троянд і така величезна територія. Ну підемо щось подивимося зараз, це ж ми тільки зайшли. Ой, як багато троянд. Підійдемо ближче. Ось вони, ці рожеві. Які вони гарні. Краса.
Вперше бачу, щоб чоловік так ретельно знімав троянди. Ой, які вони дійсно гарні. Мені подобаються кущики і маленькі, і великі. Людей багато. Незважаючи на те, що це будній день, друзі. А ще мені подобаються ось так зроблені троянди, знаєте, формують таке дерево. Це не кущик, а це як таке дерево з кроною. Ой, так гарно. Теж гарно. А сонечко вже за хмарками. Отут спробую присісти, ну не знаю. Ви бачите, як низько такий кущик. Друзі, ну відео точно зроблю з цим кущем. А що ще дівчаткам треба? О, бачите, краса, тільки Марія. Як не троянди. Ну, як гарно. Краса. Ми раніше не звертали увагу на красу природи, на дрібниці усілякі. А зараз цінуємо життя кожну хвилину, насолоджуємося природою, цими трояндами, співом пташок. І пам'ятаємо, що життя у нас все-таки одне. Як хочеться його прожити в мирі. Бажаю всім нам миру. Ось так, друзі. Тільки що бачила невесту, он вона там іде. Скромна, скромна весільна церемонія. Вон, бачите, невеста. Да, да. Так, Да, да, туди. а я вже виходжу, фонтан уже не працює. Дякую ботанічному саду за заряд оптимізму. Друзі, ми з вами закінчуємо прогулянку ботанічним садом, розаріумом. Тут дуже велика територія і знімати можна дуже-дуже довго. Але я планую тут залишатися до вечора. А для того, щоб не розтягувати це відео і не робити його безкінечним, ми зараз з вами попрощаємося. Чао! Хто був вперше на моєму каналі, напишіть коментар, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам наснаги, оптимізму і вистояти, і дожити до миру, дожити до сонячних, світлих днів. Чао!